Театр «Ляльок», будинок урочистих подій, острів кохання. Історичні будівлі та затишні місця Хмельницького зобразили на стінах нового корпусу навчально-виховного об'єднання номер 1. Сірі офісні стіни, вони не приваблюють. Тому ми колективом зібрались, подумали, як можна прикрасити. І зрозуміло, початкова школа – це фундамент освіти. Наше завдання – виростити громадянина, гідного мешканця Хмельницького. І для того, щоб це було, дітям потрібно, їх потрібно навчати, і їм це потрібно закладати з самої початкової школи, а навіть із дошкілля. Ескіз малюнку створювала художниця Олена Бабій. До процесу долучилися й вчителі школи. Використовували водоемульсійну фарбу для стін з барвниками. Креативили 2 тижні і намалювали ось таку красу. У хол замовили ще меблі. Хочуть облаштувати тут зону відпочинку. Лавочки. Тут будуть розставлені і вазони, і тут буде така зелена зона відпочинку. Саме тут, це біля центрального входу, батьки будуть приходити очікувати своїх дітей. Їм не потрібно буде підніматися в класну кімнату. Директорка Оксана Романів каже, цим малюнком розпочали створювати у школі музей Хмельниччини. Наступного літа планують розфарбувати стіни і на інших поверхах навчального закладу. Ми заказуємо постійно екскурсії містом Хмельницька. Кожен клас їздить вулицями Хмельницького, їм екскурсоводи розповідають. Тому буде дуже цікаво побачити ці будівлі на стінах закладу. Карина Нестер, Ірина Митюк. Новини міста.